Маєте можливість отримати вакансію в системі органів юстиції. Також електронний цифровий підпис. Можете звернутися через онлайн-будинок, який дає вам змогу подати документи. Ну, електронний цифровий підпис – це в першу чергу ідентифікація вашої особи. І юридична сила таких документів рівнозначна з документами, на яких поставлений підпис, ну, наприклад, печать. Як реєструвати бізнес? Електронний підпис, не виходячи з дому, днями розповідали закарпатцям працівники юстиції області. Міністерство юстиції надає можливість отримати необхідні сервіси в електронному режимі. СМС-маяк – це всі, хто має бажання, можуть зареєструватися і будуть отримувати відомості щодо дій, які пов'язані з власним майном, для того, щоб у нас не було ситуації, коли без власників може хтось скористатися тими чи іншими підробленими чи іншими документами і здійснити перереєстрацію. Хочемо, щоб ті послуги, які ми надаємо, були доступні для всіх, щоб всім було цікаво і щоб люди зрозуміли, що це таке і що це є добре. Це є рух вперед, це є рух до європейських цінностей. У онлайн-сервісі можна знайти вакансію чи зареєструвати електронний ключ. Є такі послуги, як соціальний ліфт, інформація реєстрів, повторна видача документів. Допомагають користуватися інтернет-сервісом в центрах і жителям, які не мають інтернету. Тобто особи, навіть якщо вони не користуються інтернетом, не мають вдома доступу до інтернету, вона може звернутися до нашого бюро правової допомоги. Якщо все ж таки особа не вміє користуватися, то працівники бюро правової допомоги допоможуть їй в цьому. В Ужгороді інформували працівники юстиції містян разом з студентами, громадськими захисниками. Зібрали дружні команди і у інших містах області. А мета акції – допомогти жителям ознайомитися з онлайн-будинком юстиції, аби ті перестали марнувати свій час у чергах.